Дніпро біля Канівського природного заповідника. На дні біля берегозахисних шпор чимало бичків. Серед них є два види. З чорною плямою на першому спинному плавці це бичок-кругляк. А той, що без плями, наскільки я розумію, бичок-пісочник. Можемо бачити, що їх насправді тут дуже багато. Ці зелені крупинки, що пропливають, це синьо-зелена водорість мікроцистіс. Вода в Дніпрі цвіте, і це дуже заважає зйомкам. Цікаво, як це впливає на життя риб. Також тут багато інших видів риб, зокрема верховодки і плоскирки, і зараз підійшла ціла зграйка. Великий окунь. Плітка щось збирає на камені. Поряд живляться плоскирки. Немов стадо пасеться. І ця маленька зграйка на прощання.